Протестний тиждень на Закарпатті. В ефірі студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про те, про що говорили на цьому тижні в Закарпатті. Тож далі дивіться про таке. Перекрили дорогу з вимогою правосуддя. Справедливість має перемогти. Мітингують та вимагають об'єднання. Емоційна децентралізація. Робити робили, а потім переробили. Ремонтують нещодавно оновлені дороги. Будинки у воді. Будівництво на дамбі. Небезпека на дорогах, обережність та дотримання правил, закарпатські вундеркінди, майбутнє поруч, здійснити мрію, подарунок маленькому хлопчику. Також про те, що закарпатське виноробство таки отримало шанс на розвиток та відродження. Що каже прокуратура про рішення відпустити підозрюваного у вбивстві? Чому профспілки погрожують зібрати людей? Про перспективи утворення помісної церкви, що заважає розвиватися країні на думку політиків, та про що звітує поліція, про це все дивіться вже за мить. Подія тижня, що минає. Блокування траси Мукачево-Рахів-Рогатин у Нижній Япші. Люди перекрили рух, тому що переконані справу місячної давнини, коли підлітки вбили свого товариша. Навмисне затягують правоохоронці. До того ж, у справі нібито офіційно фігурує лише один підозрюваний. А місцеві переконані, що їх двоє. Емоції посилилися, коли малолітнього затриманого Ужгородський міськрайонний суд на клопотання адвоката через 3 тижні, 4 квітня, відпустив під домашній арешт, незважаючи на існуючу постанову про тримання під вартою на місяць. А остаточно терпець рідних убитого і інших мешканців села увірвався після того, як підозрюваного вбивства, який мав перебувати вдома, побачили на пікніку. Кілька сотень жителів Нижньої Пші збирались біля будинку обвинуваченого, вимагали справедливого розслідування. На місце мітингу виїхали і правоохоронці. Тим часом, не вірячи поліції, люди перекрили автотрасу Мукачево-Рахів-Рогатин, вимагаючи взяти під варту першого підозрюваного, який порушив умови домашнього арешту, і затримати другого, котрого, за інформацією селян, батьки мали намір вивезти за кордон. У підсумку правоохоронці забрали обох учасників резонансного вбивства до Дячева. Жителі села Нижня Апша згуртувалися проти свавілля та безкарності правоохоронних органів. Мова йде про резонансне вбивство підлітка 14 березня цього року. На знак протесту вчора, 18 квітня, з 11 години до пізнього вечора люди блокували автотрасу Мукачево-Рогатин-Львів у межах населеного пункту. 27 ножових ранень моєго дитини, це здивуватися, це не просто вбивство. І через 3 тижні освобождають під домашній арест. Разве таке можна? Я одну хочу – справедливість, щоб була, щоб його засудили по справедливості. То, що він заслужив, я вважаю, що це пожизненне наказання. Вже не маємо слова, що сказати. Вже не знаємо, що. Є гроші, є поліція. Нету гроші, нету поліції. І все. То стид і позор для наших селі і для наших мам і дітей, які мають внуки, діти в школі. Ми переживаємо, що з нашими дітьми не случилось такое. Якщо буде він на волі, вони будуть говорити, убійця, він готов убити всіх. Бо така сімейка. Відпустив його за півмільйона доларів. Це була не політична акція, це була акція типу, за справедливість, акція. Люди обурені, що вбивця, якому обрали запобіжний захід домашній арешт, розгулює селом, а другого хлопця не визнали співучасником. Його бачили ребятишки, що з батьків в машину кудись виїхали. Другий йде по документам як головний свідетель. Ну, я вважаю, що він соучасник, тому що він вийшов із дому, коли це було. Якщо б був нормальний ребенок, вибіжав на вулицю, позвав, не то, що 2 кілометри. Убежать домой, снять себе одежду и в машинку перестирать. Это такое можно? Разве? Все бачили, не только я, все. Оказался и смеялся. У нас за деньги все можно. Как можно отпустить его? Через 3 недели он дома и ходит, жрет шашлыки. А наш там в земле. Как это можно? Где справедливость? Не пускали туда. Только их родичи ходили туда. Мне никого не пускали их. Только их родичи были в доме. Повытирали всю кровь. Поумывали даже ногти. Так вырезали, чтобы не могли взять отпечатки пальцев от них. И сняли одежду, и, наверное, постирали. И все, мало доказов.
Василь Поп, так звали 15-річного підлітка, пішов до друга у гості і більше не повернувся. Йому перерізали горло та нанесли 27 ножових поранень, два його товариші. Обидва Василі – 14 та 15 років. Був хороший друг, сусід. Хороший чоловіком був, але це по-свінськи поступили. Ми з сім'ями ходили друг друга в гості просто. Діти наші не дружили, не як общались в школі, як би можна сказати, не то, що дружили. Він позвонив мені, я була в Росії, в Новосибірську, 6 тисяч кілометрів відсюди. Позвонив, мама, можна я до Турди? У нього така гра інтересна, 5D. І, ну, як це музику, ігри скачати. Як діти в школі говорять, син у мене був вище, ніж цей убійця, сильніше. Зависть. Васька завжди побіждав, а цьому йому як би зависть була, завидував. То, що він, Вася, краще. Я вважаю, що це все зарані подумав, тому що за таке коротке час невозможно таке здивательство зробити. Зі слів місцевого населення, правоохоронці забрали обох учасників резонансного вбивства до Тячева. Але поліціянти пояснили, підозрюваного доправили до Тячівського відділку поліції для проведення слідчих дій у справі. Наразі міра запобіжного заходу залишається без змін. На даний момент слідство триває, справа знаходиться в нас в слідчому управлінні в ГУНП. Це всього-навсього є міра запобіжного заходу, а саме домашній арешт. І ну, на слідство це абсолютно ніяк не впливає. Суд іноді приймає рішення по неповнолітніх, навіть якщо це тяжкий злочин. Дітей все ж таки відпускають під домашній арешт, і на час ведення слідства вони знаходяться вдома. 5 квітня прокуратура Закарпатської області звернулася до Ужгородського міськрайонного суду про клопотання про продовження терміну дії тримання під вартою 14-річному школяру з Нижньої Апші, який обґрунтовано обвинувачується у вбивстві 15-річного хлопця. Судом було відмовлено у клопотанні прокуратури, задоволенні клопотання прокуратури області та визначено запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту без застосування електронних засобів контролю. Прокуратура не погоджується з таким рішенням суду, подала апеляційну скаргу. Тобто наразі ми очікуємо призначення судового засідання, де буде розглянуто дану апеляційну скаргу прокуратури. Поки слідство триває, підозрюваного відправили на психіатричну експертизу. Це обов'язкова процедура при таких тяжких злочинах. Народний депутат України Василь Петьовка вимагає якнайшвидшого та об'єктивного розслідування злочину в селі Нижня Апша Тячівського району. У заяві народного депутата йдеться, цитую, «Звертаюся до правоохоронних органів з вимогою об'єктивного та справедливого розслідування резонансної справи в Нижній Апші, адже парадоксально є ситуація, коли громада, вимагаючи справедливості, відкрито називає ім'я та знає, хто є злочинцями, а правоохоронці вдають, ніби їм це невідомо. А всіх політиків та політиканів закликаю не піаритись на трагедії в сім'ї загиблого та не шукати собі на цьому дивіденд. Закликаю всіх, особливо тих, хто вважає себе причетними до політики, не навішувати неправдивих ярликів та не грати на трагедії. Вірю, що злочинці, які скоїли цей нелюдський вчинок, а також ті, хто його покриває чи навіть пробує це зробити, відповідатимуть за скоєне та будуть справедливо покарані. Як народний депутат зроблю все належне, щоб справедливе правосуддя настало і нікому не вдалося цю справу спустити на гальмах. Наступне судове засідання призначене на 23 квітня 2018 року. Прокуратура і надалі принципово вимагатиме обрати підозрюваному у резонансному вбивстві в селі Нижня Апша Тячівського району запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, йдеться в заяві прокуратури області. 10 квітня прокуратура оскаржила до апеляційного суду Закарпатської області рішення суду першої інстанції, яким неповнолітньому підозрюваному вбивстві 15-річного юнака змінено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Прокуратура Закарпаття звертається до всіх, хто володіє інформацією щодо підкупу будь-кого з посадовців у цьому вбивстві. Закликали звертатись із відповідними заявами до правоохоронних органів для притягнення винних до відповідальності. Нагадаю, наприкінці тижня стало відомо, що підозрюваний перебуває наразі у лікарні, що підтвердив і головний лікар установи. Підтвердили це і в поліції, далі пряма мова. Підозрюваний у вчиненні вбивства житель Нижньої Апші, дійсно на даний момент зараз перебуває на лікуванні. Це не є порушенням його домашнього арешту, оскільки він перебуває під контролем все одно правоохоронців, і поліція знає, де він знаходиться. Тобто в такому випадку це не є порушенням, навіть якби він перебував би під
вартою, то все одно він має право на те, щоб звернутися до допомоги медиків. Я запитував, оскільки ви питали дозволу керівника, ну, будь ласка, якщо ви хочете обстановку познімати, будь ласка, сюжет готуйте, але спілкуватися вони не бажають. Ну, а в апеляційному суді засідання відбудеться вже понеділок, тож крапку ставити в цій історії ще зарано. На Закарпатті розкрито всі 12 умисних убивств та замахів, також всі зґвалтування, що сталися з початку року. Таку інформацію оприлюднили на сайті Національної поліції. Окрім цього, правоохоронцям вдалося посилити роботу з виявлення фактів наркозлочинності та знизити кількість злочинів, вчинених неповнолітніми. У порівнянні з минулим роком в області знизилась кількість розбійних нападів – 4 проти 12. Всі ці злочини розкрито, особам повідомлено про підозру. Також зменшилася кількість грабежів, цьогоріч вкрай скоєно 44 злочини. Проти цієї категорії 64 торік. Про це звітували в Національній поліції. Президент Петро Порошенко пропонує дозволити припиняти громадянство України особам, які беруть участь у виборах інших держав або використовують при в'їзді-виїзді, а також на території України іноземні паспорти. Про це йдеться в законопроєкті номер 8297, внесеному до парламенту в статусі невідкладного. Вказані зміни стосуються всіх громадян України, які мають паспорти іноземної держави. В Ужгороді цього тижня мітингували жителі сіл, які прагнуть об'єднання та створення Холмківської об'єднаної територіальної громади. Тож на чому розгорілася суперечка та в чому обидві сторони звинувачують одна одну, дивіться далі. Вперше за 24 роки нашої історії президент та уряд, київська влада добровільно, цього ніколи не було за всю нашу історію, позбавляється частини надзвичайно важливих своїх повноважень і передає їх територіальним громадам. Кому? На користь виконкомів, які формуються відповідними радами. Децентралізація, влада на місця, об'єднання громад. Два роки минуло з того часу, як розпочалася реформа. Поки по всій Україні успішно створюють ОТГ, закарпатці вимушені мітингувати. Ганьба! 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 Шановні друзі, шановні співгромадяни, слово для привітання. Ми хочемо об'єднатися, і нам надоїло, що таке беззаконня твориться у нашій Закарпатській області, коли уже законом є надано то право, щоб громади об'єдналися. І доста було, щоб город забирав наші кошти сільські. Чому в других областях все можуть вже створюються ці громади, а наше Закарпаття відстає від цього? Все, це право людей. Ще у 2016 році жителі вирішили об'єднатися в єдину Холмівську територіальну громаду. Пройшли всі необхідні процедури, однак досі позитивного рішення від ОДА не отримали. Мало того, жителі не розуміють причин відмови. По законодавству ми пройшли всю процедуру, у нас є всі чисельність населення, інфраструктура, все дозволяє для того, щоб ми могли об'єднатися. Але чому конкретно нам ніхто нічого не говорить? Прийшли з плакатами, гучномовцями під стіни облдержадміністрації. Вимога, аби чиновники пояснили, в чому справа. Вимагали зустрічі з головою ОДА Геннадієм Москалем. Однак натомість вийшов його заступник, каже голова у відрядженні у столиці. Ми давали свою аргументацію, чому поки не підписано, поки що. Останнє звернення до нас було, це 16 березня цього року. 16 березня. Ми надали тут їм відповідь головам, що вони мають усунути і представити нам. Місяць пройшов, нічого нам не надано на сьогоднішній день. Там нічого не написано. Є зараз закон, який говорить про те, що про 18-кілометрову, він там у своєму фейсбуку написав, що тоді йдіть до Ужгорода. Баранинцях не треба йти до Ужгорода. У вас лише формальна функція має бути підписання цих документів. Чи ви маєте право вирішувати, казніть, нельзя помілувати? Коми ви розставляєте, чи ви все-таки формально кладете підпис? Щось вирішують. Відповідь. Ну, скажу відповідь. Відсутність перспективного плану – новий закон, згідно якого села в зоні 18 кілометрів мають приєднуватися до міста. Про ці причини згадував пан Мікулін. А жителі не припиняли кричати. Жителі сіл вимагають, до міста приєднуватися не хочуть, а прагнуть такого об'єднання, як це зробили сусідні села. І як це систематично, покроково роблять по всій Україні. Давно пора, щоб громади розпоряджалися своїми заробленими коштами.
розумієте, кошти йдуть. Київ кормимо, Ужгород, ну Ужгород хорошо стоїть, тут є підприємці, підприємства. Хай і думають, чому ми повинні приєднатися, тобто нас насильно хочуть приєднати, і ми маємо свої зароблені кошти на території села. Віддавати місту, звичайно, в місті завжди буде більше потреб. Місто його потребує. Ну чекайте, але село, там теж люди. 29 жовтня минулого року відбулися вибори до Баранинської об'єднаної територіальної громади. Обрали голову ОТГ і депутатів. І до того часу село було самодостатнім, але на сьогодні тут справді європейські умови. Ідеальна дорога, тротуари викладені бруківкою, свіжа розмітка на дорогах, освітлені вулиці. Голова села переконує, зроблять все можливе, аби в таких умовах жили й інші села, які спільно з ними створили ОТГ. Переконаний, об'єднатися з часом довелося б, але краще, коли це об'єднання і справді добровільне. Процес об'єднання тривав майже рік. Це проводилося і анкетування, і збори в кожному селі. Сесії сільських рад, де на яких мали звучати, мали бути прийняті відповідні рішення. Існувала загроза стати Баранинською сільською радою одним із мікрорайонів міста Ужгорода. Ми вирішили не бути теж якимось мікрорайоном, а об'єднатися навколо нас. Ми є самодостатня сільська рада, допоможемо тим, котрі в тому потребують допомоги. Наприклад, у нас в Баранинцях дороги пороблені. А планів на рік прийдешній у громаді безліч. Це ще одне питання, то чому Баранинська ОТГ може існувати, а Холмівська – ні. Тим паче, попередні перерахунки свідчать про те, що Холмівська ОТГ спроможна. На нашій території Джебель, Ядзаки є багато фермерських господарств, які сплачують досить багато податку. І 60% залишалося ПДФО в нашій громаді. Бюджет нашої громади складав би як мінімум 140 мільйонів гривень. Кількість об'єднаних територіальних громад в Україні на сьогодні понад 700, а на Закарпатті і 10 немає. В'ячеслав Негода, заступник міністра регіонального розвитку, каже, здивований. Закарпаття – центр Європи, тож в області реформа мала проходити якнайкраще. Однак… Можливо, хтось з представників органів самоврядування, посадовців цього не хоче, втрачають люди. Голови там сільські чи якісь інші, вони від того, можливо, і нічого не втрачають. Можливо, їм подобається таке спокійне життя. Але ми не можемо допускати вже як уряд, щоб громадяни в одних там територіальних громадах почувалися краще, в інших некомфортно. Наша задача, щоб на всій території України створити однакові умови, але тут я ще раз підкреслюю, особливість нашої реформи в тому, що вона не адміністративна і не нав'язується зверху. Повертаючись до ситуації з Холмівською ОТГ, довго чекали жителі конкретної відповіді від заступника Геннадія Москаля. Чому ні, які причини відмови в об'єднанні, і врешті почули. Чого повертають на доопрацювання, скажіть, люди не знають. Заперечень я не знаю, у нас немає конкретних. А тоді... Ну, власне, як то кажуть, слово не горобець, перепон немає. Запитали журналісти М-студіо і у Геннадія Москаля, що він каже з приводу ситуації та протестів. Холмській сільській раді не дає жити Джебел, його надприбутки, всі податки. Це в першу чергу податки на фізичних осіб, йдуть до районного бюджету. Вони об'єднаються. Тоді що нам робити з районним бюджетом? Не можна, бюджет уже прийнятий. Бюджет, ну як сказати, розподілений, вже люди чекають, гроші вже у роботі і тому подібне. А чим ми будемо утримувати інфраструктуру і бюджетні установи, які на балансі Ужгородської ради? Геннадій Москаль має свою позицію щодо об'єднання. Вони мають влитися в місто, мер їх офіційно запросить. Значить, села в один день стати жителем міста Ужгорода, ну це не почесно. Їхні заслуги в побудові Джебел, в побудові Ядзаки, Фрехтронікса і других, які в нас є сьогодні з іноземними інвестиціями, а сьогодні мені кажеться, що в нас саме більше серед інших областей України, просто не дають спокійно жити.
Згідно закону, якщо громади помічають необ'єктивне втручання з перепонами у об'єднань від представників влади, про такі ситуації повинні говорити публічно. Мають повне право відправити до Кабміну відповідне звернення. Як розвиватиметься ситуація та чи вдасться знайти рішення, поки невідомо. Промітингували. А що далі? А що далі? Далі хочете, значить, новий закон чітко сказав, суміжні села, ніякі ОТГ до міст, якщо вони бажають, це добровільно, міст обласного підпорядкування. Лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко на Закарпатті розповів, до парламенту потрібно внести чіткий та зрозумілий законопроект про імпічмент президента, скасування депутатської недоторканності та правову можливість відкликання народного депутата в разі його незадовільної роботи. Якщо президент відвариться на такий крок, і реальне скасування недоторканності з депутатів. До того не буде, коли президент тримається за крісло, а хоче, щоб депутати були позбавлені недоторканності. Це не працює, а так спрацює. Тому друга ініціатива – це реальне скасування недоторканності з депутатів. Не повинно бути в країні жодного посадовця з індульгенцією на кримінальні злочини. Третє – це простий, ефективний механізм відкликання депутата, якщо він чи вона не працює або порушує Конституцію. Не працює – це означає не ходить на засідання, не голосує, не працює в комітеті. Інша сторона медалі – це продовження реформ. Політик каже, сьогоднішня влада дала обіцянку українцям та західним партнерам втілити їх в життя, однак до сьогоднішнього дня не змогла їх виконати. Створили чимало антикорупційних органів, але вони займаються спортивною риболовлею. Піймали, подивилися, риба жирна, відкупилася і пішла далі. Де Зразносіров? Де Розенблат? Де Поляков? Тому нова влада повинна забезпечити насамперед справедливість. Суд, який захищає надійно. Перше – права, друге – свободи, третє – власність людини. Розповів і про те, що зупинити кровопролиття на сході країни можна вже тільки за новим сценарієм, оскільки мінські домовленості себе не виправдали. З нинішньою владою міжнародна спільнота не буде підписувати жодних мирних планів. Мінськ не працює, зараз є інші пропозиції, і в їх підготовці, в тому числі, я беру участь, оскільки це, хоч ми в опозиції, але це наша країна, і мир потрібен всім нам. Не тільки владі, бо часом владі потрібна війна для того, щоб торгівля на крові, вона списує дуже багато. От. План, як це робити, він вже є. Він є на столі і в Порошенка, і в Путіна, і в Макрона, і в Меркель, і в Трампа. І там є ті пропозиції, які ми напрацювали по миротворчій місії. Верховна Рада України підтримала звернення Петра Порошенка про автокефалію Української православної церкви. За основу та в цілому свої голоси за віддали 268 народних депутатів. Верховна Рада України постановляє, цитую, підтримати звернення президента України до Вселенського патріарха Варфоломія про надання Томосу про автокефалію православної церкви в Україні, мовиться в тексті постанови. Документ набуває чинності із дня його схвалення. Фракція «Батьківщина» також підтримала постанову Верховної Ради щодо звернення до Вселенського патріарха Варфоломія про створення єдиної Української помісної православної церкви. Про це Юлія Тимошенко заявила під час обговорення цього питання у парламенті. Лідер «Батьківщини» також зазначила, що багато поколінь українців виборювали незалежність країни і, цитую, «якщо ми хочемо процвітання та успішності для народу, то зобов'язані бути єдиними». Ну і до інших більш приземлених питань – дороги, епізод номер Н. Так назвала Ірина Ковальчук свій сюжет, адже про дороги сказана та показана вже неймовірна кількість сюжетів. Щовесни сніг сходить з асфальтом. До осені тривають тендери, восени все починають робити, а результат – бездоріжжя. Причому не тільки на трасах та автомагістралях, а й у містах з мільярдними бюджетами. У Мукачеві почали асфальтувати частину вулиці Університетської, яку нещодавно знімали наші журналісти. Чи це збіг обставин, чи справді плановий ремонт – питання риторичне. Але поряд на кільці на розі з вулиці Данила Галицького метрові вибоїни та ями так і не зробили. Крім того, підрядники закатали в асфальт навіть каналізаційні люки, а стічні канави навіть не передбачили. Тож, наскільки задоволені таким ремонтом мукачівці, дивіться самі. Найпроблемнішу ділянку вулиці Університетської заасфальтували. А ще кілька тижнів тому мої колеги знімали тут суцільні ями. Дорогу зробили, проте стічні канави не передбачили. Ще закатали в асфальт каналізаційні люки.
Тамтешні жителі обурені, адже під час дощу вода скрізь, навіть у подвір'ях, і по вулиці ні пройти, ні проїхати. Дуже шикарно заасфальтували, але маленько проунажили. Каналізаційні люки теж заасфальтували. Тепер, коли буде дощ падати, то вся вода буде стояти на обочині. То не можна не пройти ні з дітками, ні з машиною. Де у двір вода і стікає з вулиці, воді ніде діватися. Вона стоїть на обочині і все затікає во двор. То пройти невозможно. Люди ходять до церкви, то по воді шлюпують. То б добре б було зробили лімнювки і куди б могла вода стікати. Тут лежить, зверху, на дорозі. Отак по косочці йдемо по воді. Вас воно устраює? Нічого там води стекло не буде, і то все шкода роботи, що вони не роблять. Ну я знаю, що тут є каналізація. Вони всі говорять, що нема. А сусід там щось роздовбав, тому що вода там стоїть. І подивився, там є люк. Люди навіть червону стрічку на гілку пов'язали, аби дорожники побачили каналізаційний люк і відкопали його. Але підрядники відремонтували лише цю частину дороги і зникли з горизонту. Варто додати, саме цю ділянку журналісти телеканалу буквально кілька тижнів тому знімали. Проте, чи це збіг, чи справді плановий ремонт – питання риторичне. Крім того, нагадаємо, що цю вулицю вже ремонтували у минулому році. А за який рахунок робилася сьогодні цей ремонт, тобто ліквідовуються ті недоліки, які були зроблені осінню прошлого року? Це дуже цікаво для нас, тому що якщо влада платить за неякість проведених робіт два рази, то це тоді дуже непристойно з її сторони, а нам, мешканцям, лишні кошти платити за недолугість наших ремонтних фірм дуже незручно. Метрів 30-40 на круг по Данила Галицького університетський, то побачите, що дорога там взагалі нічого не робилося, а зробилося те, що показали на телебаченні. Це теж показує, що влада демонструє непослідовність. Справді, поряд на кільці на розі вулиць Університетської та Данила Галицького величезні ями, які хіба що автослюсарам на руку, адже без роботи точно не залишаться. Нашими дорогами не соскучишся. От щось все трапляє на наших дорогах. Бачите, і такого много я ходжу не круглими, а квадратними колесами. Робили. Кажу, йому зали і туйка, дивіться, ями там, здовж. Він каже, то не дорога, то обочина. З настанням сприятливих погодних умов дорожники по місту активізувалися. Латають ями у різних мікрорайонах. Якщо брати, в принципі, по ліквідації всіх тих недоліків, які були зроблені в кінці прошлого року, то, на жаль, ми сьогодні бачимо містечкові ремонти, ті ремонти, які мали бути, були зроблені ще восени, і як і було один із коментарів, що зійшов сніг, зійшли й дороги. На жаль, от такий у нас фаховий рівень наших організацій, які проводять поточні ремонти наших доріг. Чи задоволені містяни такими повторними ремонтами доріг за їх кошти? Питання, на яке нехай відповість кожен мукачівець особисто для себе. Тим часом в Ужгороді жителі мікрорайону Підлипники, що в селі Оноківці, вже другий рік поспіль потерпають від систематичних підтоплень та втомились оббивати пороги різних інстанцій. Ще 2016 року вандали викрили шлюз із дамби. З того часу машини ДСНС в районі не рідкість, адже постійно змушені відкачувати воду. Жителі звернулись до чиновників по допомогу, однак чи вирішиться це питання? Мар'яна Мартин продовжить. Тут розводяться жаби, гади. Тут неможливо відкрити дом, бо боїться, що з гад залізе. Подивіться, що робиться. Подивіться, люди добрі, як тут може жити. Подивіться, що це творить. Гумові чоботи – це звичне взуття пані Марії, якщо вона виходить на город. По-іншому тут не можна, а ось так виглядає її будинок всередині. І ця вся вода б'є на мій дом. І дом, дивіться, як це сипле. Подивіться, що робиться. Подивіться, як мені жити. Як мені в тому грибко жити. Подивіться, що робиться. Подивіться, отут. Подивіться, що робиться? Подивіться, все сиплеться. Подивіться. Все. Як мені жити? Як я пенсіонерка? Покритий тріщинами і грибком будинок іззовні. Пані Марія, жителька мікрорайону Підлипники, що в Оноківцях, каже, така ситуація вже другий рік. Страждають від ґрунтових вод і інші жителі. Однак так було не завжди.
У 2016 році було викрадено щитовий затвор до шлюзу з донним випуском. Це споруда, ця дамба, яка захистила наш мікрорайон, у 2009 році була побудована. Ця задвижка, вона перекривала отвір діаметром метр. І коли от в цій водовідвідній системі, яка в 2009 році була побудована, набирається вода, то вона під напором з цієї метрової труби витікає на наш житловий масив. Як звели дамбу, 7 років жителі Підлипників не знали біди. Однак з 2016-го порятунку від води не мають. Навіть незначний дощ і в районі – болото. А в деяких місцях вода взагалі не зникає. Якщо ми заберемо цей краєугольне питання, що було озвучено, потім у нас відкривається нормальна перспектива по благоустрою нашого мікрорайону. Тому що робити капітальні дороги зараз немає сенсу абсолютно, поки не відведемо цю воду. Після одного із нещодавніх підтоплень водники та працівники ДСНС перекрили отвір в дамбі мішками та ґрунтом. На певний період ситуація вирішилась. Однак згодом мінімальні стоки, які мали протікати у канал, дренують через дамбу і вода потрапляє в житловий масив. І ніби немає в річці води, однак ось відео, яке відзняли жителі після нещодавніх опадів. Зі своїм проблемним питанням куди тільки не зверталися. І комісії приїздили, і перевіряли. І ніби пообіцяли вирішити питання, та час іде. А обіцянки так і залишилися пустими словами, нарікають люди. 3 березня нам відразу дали відповідь, що так, вони виділили вже кошти на ремонт задвижки шлюзу, але можуть приступити до роботи, коли буде відповідна погодні умови і при наявності виконавця робіт. Час іде, січня, коли була комісія, а з грудня, 10 грудня, це взагалі вже скільки часу пройшло, і ситуація тільки погіршується. В ході обстежень комісії виявилось дамба на балансі області на території Оноківців. В сільській раді кажуть, кошти на ремонт зарезервували. Та от в обласній адміністрації досі не передали об'єкт на баланс села. Дана споруда, яка відводить воду з мікрорайону, являється сьогодні на балансі обласної державної адміністрації. Відповідно, сесію сільської ради прийнято рішення про згоду на прийняття на баланс після оформлення, ну, згідно чинного законодавства, всіх документів. А я не можу сказати, скільки часу потрібно обласній адміністрації для того, щоб зібрати ці документи. Окрім того, в ході вирішення своїх проблем жителі району дізналися, що землі біля дамби встигли продати. Спочатку під сільськогосподарські угіддя, а згодом через районну адміністрацію було змінено цільове призначення під будівництво. Що ще більше обурило мешканців, інформацію про продаж землі підтвердили і в сільській раді. Землю виділяли обласний держгеокадастр, так як ці землі колись були за межами населеного пункту, і лише 2 тижні вони вже в межі населеного пункту села Оно. Один із власників перевів одну з своїх ділянок для будівництва там якогось чи автосервісу, чи чогось такого, ну, якоїсь придорожної. Ми будемо розглядати його, скажімо, передпроєктні бачення, що він хоче, і вирішувати, що з ним робити. Чи давати йому цей дозвіл, чи не давати. Ми зателефонували начальнику водного господарства, який підтвердив побоювання мешканців щодо будівництва на території над дамбою. Однак це вже інша історія. Про те, як земля, на якій будувати не можна, опинилася у власності підприємців і які наслідки можуть бути, ми розкажемо вже в наступних випусках новин. Принаймні, наступного тижня відповідальні чиновники обіцяли зібратися з думками та розповісти все на камеру. Ну, а закарпатські профспілки знову б'ють на сполох. Кажуть, судова адміністрація намагалася захопити будівлю обласних профспілок. Володимир Флинько, очільник організації захисту прав працюючих, каже, підозрює, що планували навіть рейдерське захоплення. Це було проникнення на таке напіврейдерське. Вони хотіли захопити 1-й поверх. Після розмови зі мною я пояснив, що ніяких і ніхто я не допущу заходити у будинок профспілок. Поки що профспілки знаходяться в будинку, і свій будинок ми не здамо нікому і ніяк. Ми готуємо велику акцію на 16 травня, куди приїде вся Україна. Вся Україна, ми запросили всіх своїх друзів. Цей безпреділ, який вже розпочався, ми повинні зупинити.
Нагадаю, вже не перший рік триває судова тяганина щодо будівлі, де нині працюють обласні члени профспілок Закарпаття. Позбавити їх права на будинок мають намір представники Закарпатського адміністративного суду, мовляв, приміщень у них немає. І посилаються на рішення Кабміну. Альтернативи для профспілок не пропонують, хоч ті альтернативи і не бачать, адже приміщення спокон віків використовувала саме їхня організація. Ну і працівники теж відступати не збираються. На сьогоднішній день справа знаходиться у Верховному суді. Є розпорядження прем'єр-міністра Гройсмана про проведення такої зустрічі і відпрацювання по двох напрямках – це Закарпаття і Полтавщина. Але ніхто не дивиться на рішення Кабінету міністрів, ці ігноруються рішення Кабінету міністрів, ніхто їх не виконує. Суди приймають рішення в свою користь, і це прямий конфлікт інтересів. Ми звернулися до Брюсселю. Ми заініціювали таку зустріч і запрошуємо сюди об'єднання нації, тому що є порушення прав людини. На сьогоднішній день є реакція вже з Брюсселю до пана президента і пана Гройсмана. Я надіюся, що вся європейська спільнота, всі профспілки Європи нас підтримують. Сподіваються на вирішення конфлікту та кажуть, 16 травня організують новий мітинг. В Україні можуть скасувати жовтий сигнал світлофору. Доцільність такого рішення вже вивчає Кабінет міністрів України. І доручив МВС, Мінінфраструктури, Укравтодору, Нацполіції та Держслужбі з безпеки на транспорті розглянути це питання. Причиною такого рішення стала ДТП в Кривому Розі, коли автомобіль їхав на жовтий сигнал світлофору і протаранив маршрутку, яка влетіла в автобус. Тоді на місці загинуло 8 осіб, згодом ще один помер у лікарні. Дорожньо-транспортні пригоди на українських дорогах вже стали буденністю. Водії випивають та сідають за кермо. Порушують швидкісні режими та правила дорожнього руху, а пішоходи перебігають дороги, де заманеться. В результаті аварії, штрафи та, гірше за все, смерті на дорозі. Ірина Грабко продовжить. Кривий Ріг, 17 квітня. Ці моторошні кадри ДТП побачила вся Україна. Внаслідок зіткнення легкового автомобіля, маршрутного, мікроавтобуса та автобуса загинуло 8 людей. Ще 19 було травмовано. За останніми даними, винуватцем ДТП став водій легкового автомобіля, який перевищив швидкість, через що втратив пильність та не зміг уникнути зіткнення. Саме перевищення швидкості, за словами керівника патрульної поліції в Закарпатській області Юрія Марцинишина, є головною причиною ДТП і на Закарпатті. Основними причинами це, звичайно, є, що перевищення швидкості. Найбільш тяжкість наслідків ДТП трапляються на автомобільних дорогах державного та міжнародного значення, також місцевого. По статистиці або по аналізу брати в містах безпосередньо, звичайно, що інфраструктура таким чином розбудована, що не дозволяє десь автомобілям або водіям набрати велику швидкість. І тому тяжкість наслідків зменшується, а зазвичай трапляються в містах дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих. Хоча не виключенням є і поодинокі випадки із потерпілими. Друга причина ДТП на дорогах – порушення правил маневрування. Особи, виїжджаючи з другорядних доріг або перелаштовуючись, не вмикають попереджувальних сигналів повороту. Водій Петро каже, що до таких ситуацій водії готові. У нас на Закарпатті люди ввічливі, якщо навіть десь щось стараються порушити, то це так, що не впливає на жодного з нас. Ну і, звісно, ще однією з основних причин ДТП – це несвідомі водії, які сідають за кермо на підпитку. Це є дуже суспільно небезпечним діянням, враховуючи той факт, що особа, яка вжила алкоголь, зменшується швидкість реакції зменшується. І це може привести до дуже тяжких наслідків. Та й це не всі причини автопригод на дорогах, адже дуже часто під колеса потрапляють і пішоходи. Пан Володимир вважає, що часто, щоб скоротити собі шлях, люди переходять дороги на недозволених місцях. Сам чоловік через це вже рік. Як не сідає за кермо, каже, страшно. Пішоходи, бо вони отам 20 метрів до переходу, а воно тут переходить, де попало. Я, слава Богу, не вожу вже рік, бо мені страшно їздити. Честно кажучи. Ну, пешеходы тоже всегда нарушают, например, бегут, когда кто-то спешит куда-то. Но водеи мне не нравятся тоже, как есть. Особенно таксисты. Они мчатся, мне кажется, больше всех. Вот честно, сколько замечала, мне кажется, такси всегда больше всех спешат куда-то. Про свої враження від ситуації на закарпатських дорогах розказала нам і пані Світлана. Недавно вот тут вот переходила. Нет, пардон, вот тут. Зажегся зелений світ. Світло-зелене. Люди шагнули на дорогу, а якась машина їде з моста і пошурувала, чуть нас не позбивала. То тепер йдеш на переход і дивишся, чи стали вони, чи не стали, бо і такі є.
і був случай, що жінку тут збили. Так що я до водіїв не маю претензій, але якби вони ці правила виконували так, як положено. А не можуть, як то їх контролювати? Ніяк. У нас нема таких камер, не висить, як за границею, що вони їздять і дивляться. Суди висять у них камери і все фіксує. Все фотографує і все, штраф. У патрульній поліції питання контролю за водіями на часі. Як каже керівник патрульної поліції, наступний крок – це саме встановлення відеореєстраторів. У поліції сподіваються, що хоча б такі нововведення допоможуть покращити ситуацію на українських дорогах. Що на сьогоднішній день був зроблений шлях до зменшення, прийнято на законодавчому рівні зменшення швидкісного режиму, в першу чергу це населених пунктах до 50 км, що дало свій позитивний результат. Але є проблематика, що, на жаль, підрозділи патрульної поліції не мають, скажімо так, фізичної можливості вимірювати швидкісний режим. Але це, скажімо так, по реформаторським напрямку або по планам загальної реформи Нацполіції, МВС України, буде найближчим чином усунені ці проблематики і буде введена в експлуатацію фото-відео, автоматична фото-відеофіксація не тільки швидкісного режиму, а також і інших порушень правил дорожнього руху, що однозначно дасть позитивний результат і позитивну динаміку щодо зменшення дорожньо-транспортних пригод, в першу чергу з потерпілими. Та вирішувати потрібно не тільки питання відеонагляду за водіями. Важливим є сьогодні і стан доріг на Закарпатті. Ями, будь-як полатані дороги, часто стають причиною аварій. Я часто їжджу по області, у нас яма на ямі, об'їхати навіть неможливо. Диск я вже розкатував разів 5. Вчора я їхав із Стячева і їхав 30 км на годину, тому що більше там їхати неможливо. Дорога в мене зайняла приблизно 3 години. Ями є метрові, можна сказати, колодязь. Тому, я думаю, це для безпеки дуже-дуже погано. Такий стан доріг може спричинити спокійно ДТП. Інтернет переповнений відеороликами, де водії, потрапляючи в ями на дорогах, лишаються без коліс, а іноді й навіть ризикують власним життям. У разі потрапляння у вибоїну, що призвело до скоєння ДТП або ж пошкодження майна, варто викликати поліцію, каже правозахисник Василь Попович. Перш за все, значить, поліцейські, залежно, яка ситуація, має дослідити причини. Тобто дослідити, чому це є вибоїна і чи ця вибоїна дійсно пов'язана з ДТП. Якщо, до прикладу, особа їхала, була яма, так, і автомобіль отримав пошкодження, без пошкодження автомобіля, це однозначно вина тої особи, яка утримує дорожню інфраструктуру. Тоді не складається протокол працівниками поліції на водія, який спричинив пошкодження свого автомобіля, а складається акт на ту посадову особу, яка винна у недотриманні безпеки дорожнього руху шляхом належного утримання доріг. Після цього, значить, відбирається у тої особи, яка буде це прийняти адмінвідповідальності, яка спричинила цю неусунула вибоїну, пояснення, так? І відповідно вже матеріали направляються до суду для прийняття відповідного рішення про притягнення до адміністративної відповідальності, а також направляється певним підрозділом поліції вимога про усунення даної обставини. Тобто, штраф – це міра покарання, раз. Друге – це ніхто не звільняє особу, яка зобов'язана утримувати дороги, від того, щоб зробити ніщо інше, як залатати цю, скажімо, певну вибоїну належним сертифікованим відповідно асфальтобетонним покриттям. Та це не єдиний можливий розвиток подій у такому випадку. Адже є в Україні і такі прецеденти, коли працівники поліції складали протоколи, щоб засвідчити факт пошкодження автівки через вибоїну на дорозі. Мається всі обставини врахувати. Це перше, це дослідження шляху, наявність самої вибоїни, її довжина, її ширина. І в конкретній ситуації треба враховувати, малюючи схему, при яким рухався водій, чи він міг, чи не міг об'їхати дану вибоїну. І обов'язково мати, важливо, свідків, які б повідомили, що, наприклад, справа зліва був автомобіль, і щоб не завдати шкоди їм, учасник вимушував завдати шкоду своєму автомобілю. Далі, значить, матеріали кіно, фото, відеофіксації. Це може бути навіть з камер зовнішнього спостереження, які є чи на балансі МВС, чи на балансі того чи іншого органу місцевого самоврядування. Це також буде доказу. І якщо працівники поліції все ж таки, як ви стверджу, склали відповідний протокол на особу, яка спричинила пошкодження власного автомобіля через наявну вибоїну, то в такому ж випадку в судовому порядку необхідно оскаржити дії працівників поліції щодо скасування у зв'язку з тим, що вони не повної міри, не об'єктивно, не всебічно дослідили обставини справи і безпідставно
протиправно та незаконно притягли водія до відповідальності за ДТП по 124 статті КП АП. Та якою б не була причина ДТП, усім учасникам дорожнього руху варто усвідомити цінність свого життя та стати більш відповідальнішими. Водіям не нехтувати правилами дорожнього руху, а пішоходам зрозуміти, що пішохідні переходи, встановлені на дорогах, не просто так. Ну і до інших тем. На Закарпатті молодь творча, обдарована та винахідлива. Яскравим прикладом цьому твердженню є Валентин Фречко, 11-класник із Сокирницької школи. Хлопець винайшов унікальний метод виготовлення паперу з опалого листя. З цим проектом він нещодавно здобув перемогу на міжнародному фестивалі інженерних наук та технологій у Тунісі. Зараз він готується, щоб представити свій винахід на світовій арені, адже вже за кілька місяців вирушає на черговий конкурс до Сполучених Штатів. Хімія, біологія, екологія – улюблені предмети 16-річного Валентина Фречки. Саме знання з цих галузей допомогли стати відомим не лише на Закарпатті, а й на світовому рівні. Адже юнак став переможцем міжнародного фестивалю інженерних наук та технологій iFest у Тунісі. Валентин представляв тут власний проект, як з опалого листя виготовляти папір. Одного разу з дідусем, бабусею пішли по гриби. От колупаєшся в цьому листі і от розумієш, що, блін, традиційний папір роблять з деревини, а чи не можна з листя? Листя – це теж подібно деревині. І воно якось так все пішло, я кажу, давайте я спробую. І ми почали пробувати. Ольга Сабадош, вчителька, яка підтримує хлопця під час всіх його дослідів, пригадує, як з'явилася ідея такого проекту. Технологія, звичайно, що не була аж така відома зовсім. Ну, але я його ніколи не відмовляла від його ідей. І він переніс усі свої матеріали, опали листя і всі необхідні речі, прилади, переніс до нас у лабораторію, і ми почали над цим працювати. На початку травня місяця, у минулому 17-му році, ми вже в перший раз проварювали листя у лужному розчині і добували целюлозу. І пізніше ціле літо працювали над цією ідеєю для того, щоб у нас на вересень-жовтень місяць була готова робота для участі у конкурсі «Майбутнє України». І у жовтні місяці з цією роботою Валентин став призером всеукраїнського конкурсу інноваційних наукових технологічних проєктів «Майбутнє України». Винахід хлопця може запобігти деяким екологічним проблемам. І Валентин вже отримує цікаві пропозиції від компаній, які займаються виготовленням паперу. Хлопець вірить, що ця технологія унікальна і буде користуватись популярністю. Віра в те, що це може бути реально унікально, є. Тому що виготовляєш же екопродукцію з соломи, з екскрементів тварин, Moody's Company, це німецька компанія. То якщо їм це вдається, то виходить і це можна реалізовувати. Тому, в принципі, я можу твердити тільки, що це реально і маю безліч фактів, чому це реально. Увесь процес виготовлення паперу з опалого листя займає 8 годин. З 1 кілограму я можу виготовити 15 аркушів паперу щільністю 60 грам на метр квадратний. Тому якщо будуємо собі пропорцію, то відповідно можна виготовити таку кількість, яку я називав. Папір універсальний і придатний навіть для виготовлення одноразового посуду. На цьому папері можна друкувати принтером, можна малювати, писати, а виготовляти, тому що він доволі міцний, витримує навантаження до 4 кілограмів, виготовляти екопакетики, екосумки і різний обгортковий папір. Через те, що цей папір виготовлений з опалого листя, він є легко утилізуючим. Плюс я зараз додавав у листя також насіння рослин. Тому при потраплянні у вологе середовище насіння проросте, руйнує структуру аркуша і розкладання його відбувається швидше. Тобто воно і гарно виглядає, і безпечно. Попри свої хімічні досліди, на які хлопець витрачає більшість часу, Валентин має безліч хобі. А все через те, що спить він усього по 4 години на добу. Тобто це пішки ходити по лісистих територіях, це і катання на велосипеді на довгі дистанції. Із своїм проектом вже скоро Валентин їде до Америки. Там хоче набратись нових знань. Я хочу там залишитися, щоб далі можна було з новим досвідом прийти сюди і передати його іншим. Я така людина, для мене принципу немає, чи то на Україні, чи то в Чехії, чи то в Росії. Тобто, де треба, там осядемо, там будемо працювати. Наприклад, я за 9 днів в Кенії настільки до неї вже звик, що коли ми їхали, я повернувся в Україну, ніби я повернувся не додому, а в нову наступну країну. Тож закарпатський винахідник обіцяє повернутись і обов'язково зробити все можливе для того, щоб його винахід приносив користь людству.
Ну і добра новина для виноробів. В закарпатському виноробству бути. Президент підписав закон про розвиток виноробства, серед авторів якого і закарпатські народні депутати Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко. Закон прибирає бюрократичні процедури та сприятиме розвитку виноробства, значно спрощує процедуру ліцензування для виноробів. Він дозволить виноробам, які виготовляють вино із власного винограду, отримувати ліцензії на виробництво без проходження атестації. Важливою вимогою, звісно ж, буде відповідність матеріально-технічної бази вимогам законодавства, а контроль якості та безпеки вин буде здійснюватись акредитованими лабораторіями за договорами. До цього виноробам, аби отримати ліцензію, необхідно було більше 140 дозвільних документів різних відомств, і процедура оформлення подеколи складала 2-3 роки. Оновлене законодавство допоможе вітчизняній галузі виноробства отримати нові можливості та перспективи. Цей закон кристалізує якраз тих, хто справді відноситься до виноробства як до свого майбутнього, яке він хоче вчити, розвивати і передати нащадкам. Ми спростили процедуру видачу ліцензії на виробництво. Якщо раніше там людина, коли вона розуміла, що їй треба для атестації 140 дозвільних документів і 2-3 роки часу з хабарями, з ходінням по різним інстанціям і тут, і в Києві, то людина просто махала рукою і казала, що не треба мені бути ліцензованим виноробом, я десь буду так скромно тут вдома собі. Натомість сьогодні людина зможе займатися серйозно виноробством. Ви знаєте, коли ми працювали над законом, було порядка 7-8 робочих груп. Це не все просто так. Ми збирали із різних регіонів виноробів. І я ще раз підкреслю, що ми працювали над тим законом із Закарпаття. Це Горват, Лунченко, Петьовка. І ви розумієте, що закон, який наступає на п'ятки лобі великих концернів, його не просто так в Раді протягнути. І ми представляємо різні фракції, але разом ми добилися того, що закон зареєстрували, він пройшов. У нас мало там, які відстоюють інтереси Закарпаття, і було би добре, якби нас було шестеро-семеро, щоб одним кулаком впиратися, чи то в законопроект, чи то в лобіювання коштів для інфраструктури Закарпаття. Ну і насамкінець про те, що мрії збуваються. Нелегка доля маленького хлопчика, який втратив батьків, зачепила кожного з нас. Кожного, хто чув історію його життя. В 5 років маленький Мар'янчик залишився без матері. Кілька днів тому втратив і батька, героя АТО. Зараз дитину взяли під опіку його родичі. Телеканал «М-студіо» вирішив вселити в серце дитини краплинку надії та віри та подарувати йому хоч трошки позитивних емоцій. Тож далі про те, як «М-студіо» вдалося несподівано втілити мрію маленького хлопчика, який, ми віримо, виросте чуйним, добрим і справжнім чоловіком. Я сумую за мамою і татом, і за бабу. Усмішку на вустах маленького Мар'янчика зараз рідні бачать нечасто. В 6 років хлопчик залишився сиротою. Його покинули найрідніші – бабуся, мати та батько. Така ситуація, що мамі ампутували ногу, мама втратила ногу Мар'янчикова, потім померла. Тато залишився сам з маленькою дитиною. Ну, напевно, не зміг пережити це горе. Так сталося, що і його не стало. Ми мусимо допомогти маленькому Мар'янчикові. Останні 2 роки стали для родини справжнім випробуванням. Втрата близьких – це завжди невимовна біль, а для дитини ще й психологічна травма. 2 роки минуло після смерті матері, і тут ще одна біда. Кілька днів тому поховали батька Мар'янчика, ветерана АТО, колишнього військовослужбовця. Пішов відразу на війну, як тільки вона почалася. Пробув там близько півроку, мав поранення. Був серед охоронців Луганського аеропорту. Одразу після того, як він вернувся, його дружині ампутували ногу від якоїсь невідомої хвороби. Потім померла наша з ним мама, то в один рік, буквально пару місяців. Потім померла його дружина, і чоловік почав просто марніти на очах. Зараз Мар'янчика під опіку взяли його рідні. Намагаються розрадити, як можуть. Щоб вселити в серце дитини краплину надії та віри та подарувати хоч трохи позитивних емоцій, телеканал «М-студіо» вирішив здійснити давню мрію хлопця.
Про хлопчика колектив телеканалу «М-студіо» дізнався із соціальних мереж, про його нелегку долю. Ну і, власне, як очевидно кожен закарпатець, до глибини душі вдячний його батьку за те, що він зробив, за те, що він не пошкодував свого життя, навіть попри те, що він вже помер тут, вдома, за те, що він вирішив піти захищати свою батьківщину, ну і за те, що ми можемо жити зараз в мирі і спокої, дякуючи саме завдяки таким людям. Ну і добрі люди підказали нам, що у Мар'янчика є одна мрія. Як тільки ми про це дізнались, то колектив телеканалу «М-студіо» вирішив здійснити цю мрію маленького хлопчика Мар'янчика і подарувати йому велосипед. Вибір двоколісного для маленького, однак сильного духом хлопчика – справа відповідальна. Ідеальний варіант для шестирічної дитини – ось цей велосипед. Він багатофункціональний, має на собі 21 передачу, що є дуже цікавим для дітей. І ось новесенький двоколісний вже в дорозі. До Мар'янчика вирушили гості з телеканалу «М-студіо». Ось в цьому будинку на третьому поверсі живе маленький Мар'янчик. Свій 7-й день народження він буде святкувати у серпні цього року. Однак подарунок, про який так давно мріяв хлопчик, він отримає вже сьогодні. Несподіваному візиту телебачення родина здивована. Маленький Мар'янчик спершу сором'язливо ховає очі та згодом вже охоче розповідає про улюблені іграшки. Я люблю малювати, бавитися з ляльками і з машинками. Ти закрий очки. Добре? Раз, два, три. Відкриваємо. Відкривай. Це чиє? Що треба казати? Пачка макарон. Ану, вибирай, котрий. Можна шапочку зняти? Можна. Ну, давай, приміряємо, який буде краще. Колеса на качені дуже. Дуже? Як виявилось, їздити на велосипеді Мар'янчик вже вміє. Навчив його цьому батько. Перша поїздка, яку запланував здійснити хлопець – коло навколо будинку, де він живе. А вже згодом будуть і інші більш далекі подорожі. Та рідні обіцяють робити з хлопцем інколи і подорожі у минуле. Розповідати про його матір та батька – справжнього героя України. Ми не будемо це розповідати, ми будемо кожну історію розповідати. Весь період про його батька, відколи він був на війні, ми будемо це розповідати. Значно, його син має знати, що його цато дійсно є герой. Тож світлої долі бажаємо Мар'янчику, а всім нам віри в добро. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте «М-студіо» в мережі Facebook, на сайті mstudio.net.ua. Дзвоніть нам за телефоном 067 311 72 77. Пишіть на електронну пошту, яку бачите на екрані. Тримайтесь. Все буде добре.